Як збиралася в дорогу, три ночі не спала. Щоб Онисько не помер, пекла й готувала. Півня, качку, гусака з горя зарубала. Хліба в печі напекла, наморозила сала, ще й три дека пиріжків з вишнями зліпила. Завдала сумки на плечі, Онисько обняла. Онисю, любе, їду я далеко за кордон, грошенята заробляти. А ти ж тут, любе, хазяйну, щоб усе ж було добре. Та й поїхала кума в далеку дорогу, а Онисько зажурився, сплакнув на дорогу. Їдь порожньо, Богу поміч, щаслива дорога. Ти додому не спіши, зароби там гроші. Нагодую я курча, попасю городи. Дай тебе зачекаю тут, поводу. То це вам, чоловіки. А Параска те не чує, одягом мандрує, сльозу гірку ветера, СМС штампує. О, СМС прислало. Нагодуй курчат, Онисю. Онисю, це я. Піду. Дай собаці їсти, ще наче не здох. Попози бур'яни, нехай ще травичка трохи підростає. Не забудь поїсти. О, а це діло хороше. Це мені. Потяг мчить на зустріч долі. Параска зітхає. Хай же ж її понисько уже із торбою грошей чекає. А Онисько й чекає. На сусідку молоду нишком поглядає. Він ще дядько ого-го. Вуза потирає. До Явдоні через межу заглядає. Сама бачила. Ой, Явдоні, ви ж як ота квіточка у своїй господі. Та я ж вам дровець нарубаю, пополю городи. Давайте мені бідеться. Зашарілася Явдоха в терновій хустині. Ті слова солодші меду самотній газдині. Ви, Онисю, зовсім не змарніли. Цілий вік ви у трудах. Ви ж не їли цілий день. Ой, гумі. Геть змарніли. А у мене варенички закипіли. Варенички закипіли. Ой, як же ж то. Слово за слово, розмова рікою. Первачок уже на столі, сало з ковбасою. Наш Онисько, як той кіт, вусами моргає. До Явдоні солов'єм він уже співає. Ой, Явдоню, трендерині, як би мені жупан чорний, шаровари сині. То до мене б жінки липли, як до браги свині. Наливайте мене, жінки, добре. Здоров'я, бо Параска, як приїде, не буде вам щастя. А сварливо, а крикливо, а кричить. Як ви то все терпіли? Не буде вже терпіти, я вам краще наспіваю. Ану. Ой, трендерини у неділю, а трендерини на весіллі, а трендериниця всі люди дивляться, а цвіт на шкоди. Гуляти хочеться! День за днем і місяць збіг, наш Онисько аж розцвів. По селу як півень ходить, а Явдоня йому годить. То борщик із реберцем, то печення із м'ясцем, то на ліснички в сметані. Він їй дрова порубав, свиня в клітку змайстрував, покосив їй бур'яни. А Явдоня все сокоче, ходить, як він хоче. Є лише одна біда, бо надзвонює кума. Алло, Онис! Алло, Параско, я тебе не чую. Через тиждень позвони, справ у мене багато, говорить нема коли. А справ і справді у нього багато. Жуки з'їли бараболю. Курей тіпці поносили, і по
цвіл, пора ще на хліб. Алло, Онись, Любий, як ти там? Я так уже за тобою скучила, так гірко на чужині, так хочу додому. Ага. Парасто, потерпи, нужда в нас велика. Хату треба перекрити, тини поміняти. Я вже років так і сп'ять, мрію трактора придбати. Ти додому не спіши, добре постарайся. Грошей торбу зароби і скоро не мертва. Що вона так дзвонить, дзвонить? У мене ж курочка колоне. Витерла скупу сльозу, взялась до роботи. Добре, люди подзвонили, новини сказали. Поки ти на заробітках, твій низько у Явдоні горе заливає. Схаменулася Параска, зібрала валізи, і ось таку смс йому написала. Їду голубе додому. Зустрічаю Смілі. Наливай ти вишнячок, який я вже випив. Наливай повінця. От лишень. Ну що тепер робити? Під холодний вкрив чоло. Ноги не тримають, сів на лавці, аж зомлі. Я вдоня ж сказала. А ми у місті Трендерині хороший сусід. А Параска як приїде, до мене не слід. Він мені до душі, і ті очі голубі. Нащо мені той погодин? На мій вік дурних щастах. А ви, Ано, поєднимося, де жінку зустрічайте. Та я ж думав, що ви того. Де є? А ви з мене вже насміялись, дурня старого. Онись, Параска їде. Ой, Парасю, не кажи ти красиво. Онись, любий мій. Ти грошей там заробила? Заробила. А від себе вам скажу нехитру науку. Щоб не втратити сім'ю, не їдьте нікуди. Гроші, вони як вода, їх завжди немає. Хай у ваших родинах буде добро, мир та злагода. Все, бувай!